11 грудня у місті Дніпро відбувся Кубок України Національної конфедерації карате ВКС. Всього було заявлено 24 українські команди, які демонстрували різні стилі карате. Команда міста Сміла також взяла участь і представляла Черкаську область. До її складу увійшли вихованці ДУІШа «Олімп» спортклубу «Монарх». Завдяки професійній підготовці спортсменів під керівництвом тренера Сергія Пітенка спортсмени вибороли багато нагород. Костянтин Панасенко, учень гімназії імені сенатора, виборов одразу два перших місця у категоріях куміте та ката. Віталій Борщ, учень Костянтинівської школи, отримав перше місце з ката та третє місце із куміте. Учні гімназії імені сенатора завоювали ще декілька нагород. Єгор Панасенко – перше місце із куміте і друге місце з ката, а Анастасія Трома – друге місце із ката. В'ячеслав Кирієнко із НВК «Лідер» став фіналістом, здобувши четверте місце у стилі ката. Також із гордістю можна констатувати, що Костянтин Панасенко був визнаний кращим спортсменом цих змагань. Пишаємося досягненнями наших юних чемпіонів. Бажаємо і надалі не зупинятися та завойовувати призові місця.